Російський дух виганяють з України не тільки доблесні ЗСУ на фронтах, але й СБУ у церквах. А невідомі літальні об'єкти завдають болючих ударів у російських глибоких тилах. Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Більш як на 700 кілометрів вглиб території Росії змогли залетіти якісь невідомі літальні об'єкти і завдати ударів по військових аеродромах Дягилєво та Енгельс. На останньому, зокрема, було сконцентровано стратегічні бомбардувальники-ракетоносці, які на сьогодні РФ не здатна виробляти та які входять до її ядерної тріади. Черговий міф зруйновано. Виявляється, аналогів нет російським ППО – фейк, а Путіну дали потужного ляпаса. Так вважає авторитетний військовий експерт Олександр Коваленко, з яким поспілкувався журналіст «Укрінформу» Мирослав Ліскович. Зразу найперше питання, пане Олександре, це про вибухи на стратегічних аеродромах РФ. От так, Україна офіційно не визнає, тим не спростовує одночас цю інформацію. Тим не менш, хотіли би вас поцікавитися, точніше, вашими припущеннями відносно того, що туди могло прилетіти і чим теоретично міг наноситися удар. А що ж, ну, по-перше, це не ракетна зброя. Це ми всі дуже добре розуміємо. А якщо якось фантазувати на цю тему, ну, тому що, знову ж таки, офіційних спростувань або підтверджень не було. А це так само, як Київ, він не спростовує та не підтверджує існування Нібіру. Отже, така сама ситуація. А що це могло бути? Розглядаємо інший випадок. Це могло бути БПЛА, як варіант. Такий собі БПЛА, який може долати ось такі відстані сотні кілометрів, більш ніж 700 кілометрів, та виникає питання. Російське міністерство оборони у вигляді такого собі і генштаб ЗС РФ, у вигляді такого собі генерала Блазня, як Коношенков, він заявив, що це нібито був БПЛА «Стриж». Але БПЛА «Стриж», щоб розуміти, це БПЛА розмір, це радянських часів БПЛА застарілий, не високотехнічний, не високотехнологічний, застарілий анахронізм розміром з літак, винищувач F-16, який гучний, його двигун, він в 10 разів гучніший, аніж двигун F-16. Тобто виникає питання, що зробив зараз Коношенков? Він дискредитував армію РФ, тобто його треба заарештувати, тому що виходить, що 750 кілометрів, які захищає ешелонована протиповітряна оборона Російської Федерації, як відомо, яка не має аналогів у світі, вона змогла якось там пропустити «Стриж», який долетів до стратегічного об'єкту та знищив літаки, стратегічні бомбардувальники, ракетоносці, які входять до складу ядерної тріади Російської Федерації, та які вона зараз не може виготовляти. Виробництво літаків Ту-95МС, а також Ту-22М3 в Росії відсутнє. Вони не можуть компенсувати ці втрати. Отже, що це таке відбулося? Насправді, це був не «Стриж». Це був зовсім інший об'єкт високотехнічний та високотехнологічний, який має властивості для протидії комплексам РЕБ, саме російського виробництва. А до речі, Збройні сили України за цей період війни з Росією не тільки знищили велику кількість комплексів РЕБ, а також російських сучасних, умовно сучасних РЛС, а також і мають трофеї. Ну, це так, просто до прикладу, проміж іншим. Тобто цей саме об'єкт повністю ігнорував дію російської РЕБ, повністю ігнорував дію російської РЛС та російських ЗРК. І не тільки зміг це зробити, а й подолати цю відстань. Тобто він має досить сучасний двигун, який дозволяє йому долати відстань, ну,
Наприклад, 750 кілометрів. Мабуть, і більше. Хто зна, але 750 кілометрів – це точно. У Росії таких БПЛА нема. Вони їх не можуть виробляти. В них нема технології такого виробництва. Окрім цього, цей БПЛА не тільки здолав ешелоновану ППО, а також цю відстань. Він ще й наніс досить серйозні ураження російським літакам. Тобто він має потужну бойову частину, яка повинна бути як не менш потужністю 50 кілограмів вибухової речовини. Що ми маємо? Об'єкт, який діє на великій відстані, який має бойову частину не менш 50 кілограмів вибухової речовини, а також долає РЛС, РЕП і так далі, це повинен бути якийсь високотехнічний, високотехнологічний БПЛА нового зразку, який ми ніколи не чули. А до цього я хочу сказати ось що. Ми бачили, що минулої осени сталося на Кримському мосту. Якийсь інцидент. А потім відбулись події в бухті Севастополя. Всі ми гадали, що це могло бути. Ніхто не знав. Але потім анонсували безекіпажні катери з бойовою частиною на 200 кілограмів, які можуть діяти в операційній зоні в радіусі 400 кілометрів. Безекіпажні катери, які використовує Україна. І на них навіть розпочався збір коштів. Отже, ми побачили цей приклад, скажімо так, на воді. А хто знає, що може бути у повітряному просторі? Тому робимо виставки. Так, пане Олександре, тобто, в принципі, можна припустити, що Україна навіть під час війни під ракетними обстрілами ворога все одно налагоджує виробництво високотехнологічних дронів, високотехнологічного озброєння, і в нас це виходить прекрасно. Так, навіть і не тільки. Скажімо так, в Україні завжди була досить потужна наукова думка. Ось у чому справа. А якщо ми кажемо про військово-промисловий комплекс, то навіть наші танки Т-64, вони набагато кращі, аніж російські Т-72. Ось у чому справа. Тобто Україні що не вистачало усі ці роки до 2014 та після 2014? Дві речі нам не вистачало. Перша – це бюджет, інвестування. Видалення надходження фінансів від бюджету на те, щоб ми розвивали свій військово-промисловий комплекс. А друге це технології. Нам не давали технології до 2014-го сучасні технології. Ми якось вимушені були після розпаду Радянського Союзу якось прилаштовуватись до ситуації. А після 2014-го нам також не надавали технології. Зараз 2022, та ми маємо вже доступ до технологій. Нарешті дочекалися. Повномасштабна війна нам відкрила саме цей доступ до технологій, які ми можемо використовувати для нашого військово-промислового комплексу. Одна з найкращих модифікацій ударних гелікоптерів Мі-24ПУ-2, вона була нівельована саме після того, як Франція відмовилась постачати нам ті чи інші запчастини та обладнання та технології фактично, і ми не змогли реалізувати цю модифікацію. Я наводжу приклад. Найпростіший приклад. Саме Україна почала перша використовувати динамічний захист на танках, на башті танка, під кутом 45 градусів. Динамічний захист саме так найбільш ефективно відпрацьовує. Тоді як Росія ще довгі роки до початку 2000-х встановлювала динамічний захист на свої танки під кутом 70 градусів плюс-мінус 10%. Ось у чому справа. Ми набагато випереджаємо російську думку, як технічну, так і технологічну. Але все, що нам не вистачало, це саме технології. Я маю надію, що саме зараз ми їх отримали достатньо, а для того, щоб росіяни зрозуміли, що те, що вони вирішили напасти повномасштабно на Україну, це фактично є
ну, кінцем їх мілітарного потенціалу. Скажімо так, вони самі собі підписали вирок щодо демілітаризації. Так, от пане Олександре, останнє таке питання, воно про ляпас Путіну, його Росії путінській, власне, всьому його ВПК. Те, що щось невідоме, умовно БПЛА, долетіло, вдарило, от на вашу думку, що створила ця ситуація для Росії на міжнародній арені? Міжнародне суспільство побачило, що Росія, яка вихвалялася десятками роками своєї, не маючи аналогів в світі ППО, комплексами, зенитно-ракетно-гарматними комплексами «Панцер-С1», «С-400», «С-350», «Торрем-2», ну, вона продемонструвала те, що ця ППО не працює. Від слова «взагалі» вона не працює. Це побачили не тільки ті країни, які купували ці комплекси, але це побачили і ті країни, які Росія вважає своїми геополітично-історичними ворогами. Ось у чому вся справа. Це найцікавіше. Усі бачать, що вона немічна, щоб зупинити якийсь удар по своїй території не просто в операційній, передовій зоні, а в тилу 700 кілометрів. Це глибокий тил. Ну, я би так сказав, це глибочезний тил насправді. Хоча, скажімо так, вже давно було зрозуміло, що російський військово-промисловий комплекс, а він базується виключно на піарі. Виключно на піарі. А жодного досвіду, жодної аргументації того, що він дійсно не має аналоги в світі, вони відсутні, ця аргументація. Наприклад, Сирія. Саме в Сирії вперше були використані Байрактар ТБ-2 проти російських ЗРГК «Панцер-С1». Та вони успішно їх знищили. Потім була Лівія. Саме в Лівії ті ж самі БПЛА знищували російські ЗРГК «Панцер-С1» десятками. І ось це також був приклад, що щось не те коїться взагалі з російським військово-промисловим комплексом, особливо з її ППО. Після Лівії був що? Був Карабах. Вірменські формування мали на своєму озброєнні ешеленовану ППО малої, середньої, великої відстані дії радянського та російського зразку. І усі ці об'єкти знищувались азербайджанськими БПЛА ударними, Байрактар ТБ-2 також, а також Хароб бражуючими боєприпасами ізраїльського виробництва. А що було після цього? А після цього було вторгнення на територію України, де що відбувалось? Де кожного дня відбувалось нівелювання ось цього міфу про потужність російського ВПК. Якщо ми кажемо про ППО, то знову ж таки найбільший ляпас – це знищення ракетного крейсеру «Москва», який був морською ППО, яка прикривала усю Чорноморську флотілію від ракетних ударів, від ракетного удару якого цей крейсер і загинув. Фактично його було знищено ракетою Р-360 ПКРК «Нептун». Після цього було судно «Василій Бех», яке мало на своєму борту ЗРК «Торрем-2», який також повинен був його захищати. Після «Василія Беха» були вишки «Бойко». Потім були якісь вибухи бавовни на території тимчасово окупованого півострова Крим. І так далі, і так далі, і так далі. Багато ось таких і так далі. Росія не може продемонструвати ефективну якусь дію свого ППО, якщо ми кажемо саме про нього, протягом фактично багатьох років. Але чомусь західні експерти вважали, що ну дійсно це так, от це потужний потенціал. Нема там ніякого потенціалу, ані технічного, ані технологічного та іншого, найголовнішого, професійного. Чому професійного? Тому що на сьогодні українська ППО, яка фактично складається з радянських зенітно-ракетних комплексів, вона значно більш ефективно може нівелювати російські ракетні загрози, аніж Росія, ну, може зупинити якісь там БПЛА, які знищують на стратегічному об'єкті її стратегічну авіацію. Ось і порівняння.
Правоохоронці проводять безпекові заходи в єпархіях УПЦ Московського патріархату в різних регіонах країни. Мета таких заходів – виявлення та протидія підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі української держави. На багатьох культових об'єктах виявлені особи з громадянством РФ, проросійська література та мільйони готівки. Наш журналіст Мирослав Ліскович розмовляє з оглядачкою «Укрінформу» з релігійних питань Ланою Самохваловою. Ланочка, ну, в принципі, тема, яку ми хотіли би обговорити, це твоя тема, і кращого експерта в цій темі я просто не знаю. Московський патріархат, танці навколо нього, СБУ. От останні обшуки, що вони показали, в якій, як би то сказати, фазі перебуває ця боротьба між правоохоронцями і, скажімо так, попами. І от загалом, що ти про це можеш сказати? Яка твоя думка? Що ти бачиш тут? Ми вже скоро місяць, як спостерігаємо цю, цей процес, деполітизацію, скажімо так, Московського патріархата і спробу показати йому його обличчя в дзеркало, за що, напевно, ми маємо бути вдячні і владі, і правоохоронцям. Але я хотіла би почати з першого судового вироку, наскільки я розумію, він перший, він відбувся вчора. Кому і за що його дали? Це був священник, пов'язаний з ДРГ, який здавав позиції, здавав атошників, але серед тих, кого він зраджував, були його вірани. Мене це просто, знаєте, потрясло, тому що людина приходить на сповідь, я так собі бачу. Людина знає, що при сповіді стоїть тільки Христос і священник. І от після цієї сповіді за кілька днів до нього приходить хто? Вагнерівець. Мені здається, це оце суть того, що відбувається з Московським патріархатом. Сьогодні його очільники кажуть, зраджувала всім, зраджувала СБУ, там зраджувала Генпрокуратуру, обласні прокуратури, зраджувала вчителі. Зрадники є всюди. Вони, ми так якби йдемо в процентному співвідношенні не найгірше. Панове, ані до СБУ, ані до прокуратури, ані до вчителів ніхто не приходить під єпархію сповідатися. Тому те, що відбувається, це поворотний момент. Я сподіваюся, що в історії українського релігійного життя і в історії України. Я дуже сподіваюся, що вироки нарешті, про які ми говоримо, про необхідність судових процесів і вироків, я як в свого часу та активіст, волонтер, і я як журналіст говорила з 2013-2014 року, коли оприявилися перші випадки такої серйозної державної зради. Але нарешті у всіх дійшли руки. І хай це, і я не вважаю, що це навіть зараз це пізно, тому що великі справи вони деколи робляться повільно. Всього було за цей місяць, було по моїх розрахунках десь 8 областей, а кожна область це зазвичай деколи 2, деколи 3 єпархії. Та це було напевно з півтора десятка єпархій. Це було більше як півсотні, мені здається, релігійних організацій разом з монастирями, з церквами. І те, що там виявили, це, мені здається, теж така коротка історія того, як Московський патріархат, власне, формував світогляд і бачення, і розуміння, і почуття своїх вірян, які абсолютно йому довіряли. Тому що віряни Московського патріархату, вони, в нас це культивується, послуг, довіра, деколи для людей старше це абсолютний послуг та абсолютна довіра там. Ось, і тому я от аналізувала, що знаходили в тих під час обшуків вірян. Якщо йдеться про історію, якщо йдеться про історію 100 років, тому це московські заготовки. Причому ці московські заготовки вони були протягом у більшості бібліотек. Там спочатку вони аналізують події сторічної давнини. Вони кажуть наших мучеників за автокефалію, які загинули в підвалах, які помирали, які люди з ідеальною чистотою. Вони кажуть, це була большевіцька, в тих книжках йдеться про, наприклад, Василь Лепківський. Це була большевіцька структура, перша автокефалія, не визнана, яку створили більшовики, щоб зсередини підірвати руське православ'я. Я просто дивуюся, як таке може бути в церковних бібліотеках. Там вже працюють люди з духовною освітою, з мінімальною історичною освітою. Ось, крім того, що це страшні гріхи, умовляння святої людини.
наприклад, це як вони аналізують події історичної давнини, що вони пишуть про Київський патріархат, який тоді був, що це було створено СБУ і Кравчуком в 91-му році, щоб підірвати московське православ'я. Ці книжки сьогодні в наших бібліотеках архієреїв. Ці книжки читалися, вони поширювалися. Перейдемо до події 8 років початку війни, так? Початку російсько-української війни. Вони починаємо з того, що ми не будемо терпіти, спасі Господи від хунти пострадавший русский Донбас. Це молитви, які поширюються. Да? Пострадавший від хунти русский Донбас. Далі там йдеться інтелектуальне обґрунтування, чому була необхідна вторгнення і анексія Криму. І це тримають український ієрарх. І це підкреслено, і це він поширює серед своїх вірян, він поширює серед благочинних, тому що це архієреєм, там генерал церковний, це велика сила по можливості впливу. І так от, на кожному етапі нам преподноситься, згодовується оцей російський наратив масово, і це у всіх бібліотеках. Ну, мої друзі, деякі мої друзі, які ще до кінця не визначились, та вони з одного боку вони теж ховають друзів, з іншого боку вони віддали цій церкві багато років. Вони кажуть, а хіба можна судити за книжки? А ми не за книжки судимо, тобто суди будуть судити, дасть Бог, не за книжки, вони будуть судити за наслідки, за плоди виховання по тих книжках. Тому що те, що відбувається, те, коли вже люди переходять до державної зради, до повалення конституційного ладу, це не лише грошові заохочення Москви, це попередні довгі роки виховання от на таких ось книжках. Так, от... Це не вкладається в голову, це треба переварити. Тому що я знав, в принципі, ці речі, ну ти якось так їх структурувала по роках, по періодах, і я це переварю. Але тим не менш, люди це також переварюють, і знаєш, є така, ну, багато оптимізму, а тут не до кінця. От що буде з московським патріархатом, з цією структурою в Україні? От яка кінцева мета? Ну, є певна недовіра серед людей. От як ти вважаєш? Ну, зараз дуже серйозний такий момент, дуже серйозний момент вибори. Поки що все-таки СБУ ще продовжує проводити свої обшуки. Наскільки я знаю, сьогодні проводиться одному з монастирів чи релігійній організації Броварської єпархії. Ми знаємо, що в Броварській єпархії керує один з головних лобістів та РПЦ, один там провайдер російської політики, митрополит Антоній. Ми будемо дивитися. На сьогодні розглядаються... І ще я скажу такий момент, що все, що відбувається, це не лише спроба змусити їх подивитися у власне дзеркало. Бо ж вони весь час повторюють, ми ганімає церковь, ми українська церковь, ми стоїмо в вірі, ми завжди, але це бажання показати їм, що відбувається, що хіба ганімає, нещасне, українська церква буде виховувати так паству, буде мати стоси літератури, які вчать ненавидіти українську державу і прив'язують до агресора. Ось, але є ще один момент, дуже серйозний, репутаційний, вперше, СБУ хотіла чи не хотіла, напевно, не дуже хотіла, але такі, так вийшло, та оприєднали такий момент, як содомія в церкві, мужеложество. Звісно, так. І вчора, ми коли одного з єпископів застали в ліжку з хлопчиком, фактично юний хлопець, хорист. І вперше було, ми завжди уникали цієї теми, тому що релігійним людям не властиво засуджувати священників, єпископів, не властиво коперсатися в цьому. Але вчора відгуком на цю вони не розкаялися. Вони на наступного дня, через день, висвітили, зробили єпископом цього любителя хлопчиків, юних хористів. Це взагалі якийсь сил. Так, тобто... це був плювок в обличчя всій своїй пастві насамперед. Але мені дуже цікаво, бо з'явилася, у нас є дуже цікавий блогер. Так. У нас, я кажу, в релігійному світі, в релігійних колах, у нас блогери пораховані, відомі, помітні. Денис Тархонський, який, власне, закінчував, автор кількох книг, він закінчував Київську богословську академію, він належав до Москопатріархата.
І він не став висвячуватись. Він завжди, коли я його питала, чому ти не став священником, делікатно відходив від цього питання. Він ніколи мені не розповідав. І вчора він у дуже тактовних тонах написав про те, як влаштована система зваблення тих хлопчиків, ґрунтуючись на власному досвіді. Тобто це був такий його камінь. А він абсолютний джентльмен по відношенню церкви. Абсолютний джентльмен. Ти можеш щось розказати сьогодні? Чи це... Так, ні. Це він відверто. Він на своєму фейсбуці написав. Він казав, що він при вони, як і всі ці хлопці, ну в семінарію поступають хороші хлопці, переважно. Так, ну, дуже світлі. З чистою головою, можна так сказати. Ще. І з чистим серцем, так. І з бажанням молитися. Ось і він каже, що спочатку, якщо ти симпатичний зоні, і якщо ти дуже стараєшся і дуже служиш, він каже, що це не є дуже добре, бо ти зразу приваблюєш увагу тих содомітів, так? Старих содомітів, mm-hmm. І вони починають тебе виділяти. Вони тебе запрошують там на каву, на чай, дають почитати рідкісну книгу. Потім знайомлять зі своєю бібліотекою. Потім кажуть, що в тебе шикарний вибір, доступ до книжок. Та? Потім беруть якісь свої поїздки. Потім дають тобі всіляко, вселяють в твою думку, в твою голову думку, поселяють, що ти повернешся до себе, мовляв, в село, і ти там ніхто. Я не знаю, як це можна, що ти без нього, що ти нічого не значиш. І потім, коли, якщо хлопець ще й розумний при цьому і не дуже кар'єрист, його це жахає, бо він бачить свого благодійника, якого, до руки якого прикладається, якого вважає десь співставним зі святими, та він, його це спочатку шокує, але він спостерігає. І от в один з таких моментів, потім вже йому кажуть лишитися, і коли підпоюється, але Денис в цей момент він не пив. Він виливав, тому що, ви знаєте, це один з найчистіших людей, якого я знаю. І він, йому вдалося уникнути цього. Уникнути, але він мовчав про цю історію, і він пішов, він не став висвячуватися. Я, власне, підозрювала, що це через цю причину. Просто ми ніколи не обнажаємо церкву. Ми бажаємо, так, що та, ми не будемо як хами, які свого отця Лота чи свою маму. Просто цей момент, я думаю, Денис тим поділився, тому що його обурили, що саме цього єпископа зробили, саме цього священника содоміта демонстративно зробили єпископом. Тому ця історія, я думаю, що вона розпочне, ми не знаємо, в якому вигляді лишиться постфактум Моспатріархат в Україні, чи він лишиться, чи не лишиться, це ще в процесі обговорення його доля. Але це, я думаю, що це буде початком очищення для його, не лише деполітизації, а жорстокої правди, і, можливо, якогось очищення, і, можливо, якогось прозріння людей, бо коли вони приводять своїх діток в недільну школу чи в церковний хор, вони, напевно, не розраховують застати, звісно, його потім з настоятелем чи десь в такому вигляді. От якраз дуже цікаво на це все реакція нашого ворога. Навіть не хочу називати ім'я цієї країни, назву цієї країни. От наш ворог, він агресивно, постійно агресивно реагує на такі речі. От чого чекати від нього? Чи буде реакція? Чи, в принципі, проковтне, як з закриттям телеканалів? Чуть-чуть збушувалися, ну і притихли. Тут буде так? Вони ж реагують весь час. Спочатку, коли почалося вторгнення, коли я спостерігала от за цими листуваннями, які були ж знайдені на листування, у тих єпископів були знайдені і посвідки ДРГ, і посвідки фальшивих адміністрацій, всі сліди їх тісної колаборації з ворогом. Але було і листування з Кирилом. Тобто це все продовжувалося. Кирило не реагував на якісь там... Тобто він намагався пригорнути на самих різних рівнях клір цієї церкви, починаючи від священника, якщо це помітно, якщо це не простий священник, якщо він помітний, впливовий, до благочинного, це середня ланка, і єпископами. Тобто, що там Онуфрій з його відділяннями, невідділяннями, поминаннями, непоминаннями, у Кирила своя паства, і він реагує, він забирає ті, анексує ті єпархії, які під тимчасово окуповані. Вони не створюють жодної видимості того, що у ПЦМП там десь якась незалежна. Пісков прямо сказав, що це гоніння на РПЦ, тобто вони визначили їхній статус. Тому зараз, коли ми все-таки просуваємося, коли очевидні там
наші успіхи на фронті, вони випускають це з виду, тому що ну якось зараз вони не можуть ще тиснути на це. Звісно, але хоча на заході вже готуються майданчики про те, які відбуваються ганіння і порушення прав віруючих. Це вони готують. Так само у ПЦМП готує зараз ґрунт для переселення своїх священників і відкриття парафій. Куди? У ПЦМП за кордоном. Нормально? Тобто на захід? Цей руський, да, цей руський мір. Ага. Я навіть знаю, клятий захід туди, подальше. Да, на клятий захід, щоб нести наративи руського міру, можливо, ганімою ПЦМП. А чому собі їх не заберуть? Ну, всіх не можуть, а якщо заберуть, то в Сибір всі не поїдуть, а на Москві парафії, да, а в Москві і в Пітері своїх кормити нічим. Тому ці наші священники, які розраховують ще на русський мір, місця розхоплені. Братія, та яка вже ФСБ, вже давно на жирних парафіях сидить. Не треба розраховувати, що вам ще щось впаде від ворога. Тому що ми обговорювали по питанню зараз? От, звісно, про реакцію, так. Да, ну, тому я думаю, що поки що зараз унікальний момент для вирішення все-таки проблеми у ПЦМП. От про унікальність. Знову ж таки, після отримання Томосу почалися розмови про ймовірне об'єднання. Об'єднання всіх. На твою думку, зараз ПЦУ, прости господи, УПЦ, просто Московський патріархат. Це реально, це можливо. Відчувається в повітрі те, що колись було перед Томосом, на твою думку, чи ні? Все-таки 8 місяців війни, вони пришвидшили перехід. Вони пришвидшили перехід. Але ж ви не забуваєте, як серйозно впливала. Ну, і далі, що священники і благочинні, все-таки, як і раніше, незважаючи на війну, вони перебувають залежними від фінансових стимулів, зарплат, допомог метрополії. Тому я думаю, що коли ми підійдемо, такого духу об'єднання зараз нема, тому що знаєте, очікування автокефалії, очікування Томосу, це було дуже, воно було як різдвяний піст. От, знаєте, з одного боку піст, з іншого боку має бути щось дуже світла подія. Тепер очікування, дуже важке очікування перемоги. І ми побачили, яким є. Ми ж робили ми. Я як вірянка МП себе ідентифікую з ними. Були зроблені дуже серйозні спроби на початку війни вступити в переговори з боку ПЦУ, єпископів ПЦУ, неформальні зв'язки. З 14-го року? Ні, чи тепер після старту, після анексії, да, ага. Зробили спроби вступити в переговори без благословінь, бажань чи напоумлень влади вступити в переговори з Моспатріархатом. Єпископ з єпископом. Ті відмовилися. Ті не захотіли. Тобто вони без Ануфрія, а відтак без Кремля, вони таких рішень не приймають. І сьогодні я не переконана. І я як вірянка, наприклад, не хотіла би, якщо б це вирішувалось на соборі, щоб в мою церкву потрапили єпископи Моспатріархату. От, питання якраз щодо цього я просто не можу задати, бо бачив, можливо, цей блогер Тригубу, можливо, не він, але поставили логічне запитання. От перейдуть вони, бо станеться об'єднання. Працівники спецслужб російських, які прикриваються рясами, прийдуть в ПЦУ. От як? От твоя думка знову ж таки. Я думаю, що я сьогодні читала у сенсі долі Моспатріархату, а ми ще остаточне рішення влади, я думаю, ще формує, тому що там все-таки є кілька шляхів. Я дотримуюсь того, що, як каже Сахар, що прямого треба максимально спростити можливість переходу свящі парафіям. Максимально. От я знаю, що є автокефалісти дуже глибокі по духу, які з Херсонської єпархії. Які не переходили, вони були в евакуації, тому що вони мусили їхати, і їм було не перелівки, якби вони були в підвалі, бо в них така відома патріотична позиція. І крім того, вони мусили вивезти дітей наших з Херсону, користуючись тим, що вони формально московський патріархат, мусили вивезти дітей наших правоохоронців. По-іншому їх би не пропустили через блокпост, так як патріархат їх пропустили. І от тим священникам я хочу сказати, що вже пора, хлопці, дорогі отці, вже пора. Тому що сьогодні нам не потрібні єпископи. А я не переконана, що завтра, післязавтра, через 2-3 тижні нам будуть потрібні вже всі. Так? Сьогодні я думаю, що вже шанси, вже можливість. Не знаю, чи це останній вагон, чи не останній, наша церква відкрита для всіх. Але для відвертих людей, для щирих людей, для тих, хто не заплямував свої руки в крові українських хлопців, в бруді російського миру, то, звичайно, наша церква відкрита.
В мене я влаштувала в себе на аккаунті опитування. Ви за продолю ОПЦМП, які краще, заборона чи все-таки перейменування? Так. До речі, треба голосувати. Так, голосуйте. Заходьте, так. Ми, так. Це дуже важливо. Всі результати будуть проаналізовані, надруковані на Українформі, оголошені на Українформ ТБ. Голосуйте. І там прозвучала така думка, що провести кліриків через поліграф. Ну, я не знаю, поліграф – це щось… Я сама його проходила, коли працювала в приватній компанії. Це було обов'язково, це робив і сам голова цієї приватної компанії. Це не страшно. Я вважаю, що це не принизливо, коли тобі нема що ховати від своєї держави, від своєї церкви та від своєї пастви. Ну, я не переконана, що це потрібно навіть. Але була і така думка. Зрештою, коли людині нема що приховувати, коли вона хоче бути українським кліриком, коли вона хоче належати до справді української церкви, то вона може перейти. Життя священника, чесно, воно дуже прозоре. Тому та священників, я думаю, що ми чекаємо, а єпископи, ну, хай пробачить. Це після всіх рішень, після всіх експертиз, після того, як держава визначить, яким шляхом чи реформувати, чи змінювати, чи трансформувати, чи ліквідовувати цю церкву. Тоді буде зрозуміло, що далі. Так. Я тобі вдячний за розмову. Тема, вона не закінчена, по суті. Ми будемо слідкувати. І наступна наша розмова, я думаю, буде така дуже позитивна. От є в мене якесь таке відчуття. І завершимо нарешті тему з Москва-патріархатом в Україні. І будемо говорити про щось більш приємне, так. І станемо свідками прекрасної події. Звісно. І це очищення духовного життя. Давай релігії. Перенесемо це на 2023 рік. От щоб він почався. Тож чекати недовго. Так. Дякую. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері та Інстаграмі. А також читайте новини на нашому сайті. Укрінформ – 100% новин, 100% перемоги. Бер Гріллс приїхав в Україну, а легендарне бавовнятко вирушило в тур військовими аеродромами Росії. Про це та інше з життя соцмереж розповість наша експертка Оля Лісовська. Привіт! Звернула увагу, що Новий рік усе ближче і ближче. Хоча настрій, що й не дивно, своєрідний. Адже коли купуєш гірлянду на батарейках не для того, щоб прикрасити ялинку, а як автономне джерело світла під час відключень, про Новий рік думається далеко не в першу чергу. А прийдешнє свято відчувається приблизно так. Та всі ми знаємо, що справжнє свято – це бавовна на Росії. Дуже багато бавовни на Росії. Як, наприклад, сталося цього тижня на військових аеродромах. Гарні новини надходили з різних куточків РФ. 5 грудня на аеродромі Енгельс в Саратовській області впав безпілотник. Пошкодження отримали два ворожих стратегічних бомбардувальники. А хто ж це зробив? Ну, зовсім не іронічно запитав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат. Уже традиційно унікальними кадрами з місця подій поділилися українські мемні війська. У понеділок бавовна сталася і на аеродромі у Рязанській області. Там вибухнув бензовоз. Як результат, ще мінус один ворожий літак і менше ракет, які російські терористи запустили того дня по українських містах. Сергій Стерненко влучно зауважив – найкраща ППО – це знищена авіація ворога на його ж аеродромі. А вже 6 грудня відважне бавовнятко завітало на аеродром у Курській області. Там внаслідок атаки безпілотника спалахнув нафтонакопичувач. Цю пожежу гасили більше, як добу. Вибухнув бензовоз, невідомі БПЛА в Енгельсі. У всьому цьому є часточка тих, хто підтримує тисячі волонтерських ініціатив, прокоментував голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Тож, продовжуємо донатити Збройним силам України. Не можна не звернути увагу і на таймлайн. Ще вчора «Укроборонпром» заявляє, що безпілотник українського виробництва успішно проходить низку випробувань. А вже сьогодні літаки на аеродромах у Енгельсі та під Рязанню отримують незначні пошкодження.
До речі, ось так виглядають ті самі незначні пошкодження за версією Міністерства нападу РФ. Хай там як, але вибухи на російських аеродромах добряче зіпсували плани терористів. А за планом, вочевидь, у них був ракетний терор по понеділках, який Україна героїчно вистояла. Більше 60 ракет із понад 70 запущених збила наше ППО. Встояла і енергетична система. Щоправда, анонсоване повернення до планових відключень довелося відкласти. Так, вам не почулося. 4 грудня ТЕК порадував жителів Київщини, Дніпропетровщини, Донеччини і Одещини новиною про повернення до планових відключень світла. У соцмережах подейкують, що новина супроводжувалася неофіційним коментарем. Хочеш зробити людину щасливою? Забери у неї все, а потім поверни хоча б половину. Однак недовго все йшло за планом, бо після російських обстрілів 5 грудня знову довелося запроваджувати аварійні відключення. Про неможливість планування будь-чого в таких умовах написав Макс Чербина. Та українців цим не візьмеш, бо у нас вся країна працює без світла. До речі, про виживання в екстремальних умовах. Цього тижня Україну відвідав відомий британський телеведучий Бер Грілз. За версією соцмереж – на підвищення кваліфікації. Пишіть у коментарях, якщо останнім часом вам теж здавалося, ніби наші життя перетворилися на один нескінченний випуск «Вижити за будь-яку ціну». А ми поки розповімо, як пройшов візит телеведучого в Україну. Спочатку Бера Грілза помітили на заправці ВОК, а вже наступного дня він зустрівся з Володимиром Зеленським. Разом вони прогулялися вулицями столиці та попили гарячого чаю в пункті незламності. Водночас в Укрзалізниці теж похизувалися світлиною з відомим телеведучим. Тож у соцмережах припустили, що Bear Grylls обов'язково поділиться лайфхаками, як вижити в купе біля туалету. А ще спробує вижити на лівому березі, харчуватися напівфабрикатами, які пролежали в холодильнику під час блекауту, а вже за тиждень знатиме, як варити пельмені в електрочайнику, щоб вони не прилипали до нагрівача. Ставте лайк, якщо теж подивилися б такий випуск «Вижити за будь-яку ціну». А ще краще – подивіться історію херсонського кота та його незламної хазяйки, які пережили російську окупацію. Сараї порозбивало, курів зразу вбило на місці, всі 21 курка. Зато кіт такий виріс на м'ясі. Кіт зробив те, що мав зробити. Коментують у соцмережах. І ви не забувайте зробити дещо важливе. Підписатись на Укрінформ у Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Посилання під відео. На сьогодні це все. Бережіть себе і до нових зустрічей. Чемпіонат світу в Катарі дійшов свого екватору. 8 команд дісталися стадії 1/4 фіналу. Який з матчів Мундіалю варто точно переглянути і в кого найбільше шансів пройти далі? Розповість Діана Кондратюк разом з футбольним коментатором Романом Тимощуком. Чемпіонат світу з футболу набирає обертів. Іспанія сенсаційно закінчила виступи на турнірі, поступившись місцем у чвертьфіналі команді Марокко. Про інтриги Мундіалю поговоримо сьогодні. Вітаю вас! До мріяного фіналу у команд залишається два матчі. Один із найкращих футболістів сучасності, Ліонель Мессі, поведе свою команду на гру із непоступливими нідерландцями. У запекливому протистоянні зійдуться збірні Англії та Франції. Хорвати тим часом будуть намагатися зірвати шоу бразильської самби, а Марокко продовжить свій шлях до мрії у матчі із Португалією. Кожен матч – окрема історія і безліч підтекстів, один кубок, до якого все ближче. Про фаворитів і випадкових гостів чвертьфіналу Мундіалю, а також про головних зірок турніру ми поговоримо сьогодні із коментатором Чемпіонату світу Романом Тимощуком. Ром, привіт, вітаю тебе. Вітання. Власне, одразу хотілося б розпочати із пар чвертьфіналу. Чи очікував, що будуть саме ось такі пари?
Ну, плюс-мінус так, напевно, крім Марокко. Ну, всі очікували 100%, що Іспанія пройде, але володіння м'ячем заради володіння м'яча нічого не дало. Марокканці класно закрились і досягнули бажаного. Красавчики, що я можу сказати. Є така команда, на яку ти дійсно чекав, але от не прийшли? Ну, Іспанія. Іспанія – це справді збірна, яку чекали, я думаю, всі. І ось ці, знаєш, але з іншого боку, добре, що Іспанія вилетіла. Потрібно було грати в футбол з Японією і не видумувати, що там в чвертьфіналі, щоб не потрапити на Бразилію і таким чином з бразильцями максимум у фіналі зустрітись. Грайте у свій футбол і все було би гаразд. А тут, я думаю, вони самі себе перехитрили і їх просто так чудово приземлили, скажімо так. Який матч із чвертьфіналів обов'язковий до перегляду? Ну, особисто мій це буде Нідерланди-Аргентина. По тій простій причині, що за Нідерланди вболіваю ще, напевно, з 98-го року, якщо так взяти. Ну, я трошки динозавр в цьому плані. От, Нідерланди, але ці Нідерланди мені не дуже до вподоби по тій простій причині, що не вистачає якогось Роя Маккая, Ван Персі в нападі. Знаєш, от, начебто середня ланка клас, а от з нападом є певні проблеми. Ну, Нідерланди завжди закохували своїм атакуючим футболом, але зараз ця збірна, вона класна, молода, але от якраз наконечника такого справжнього от не вистачає. Ну, але за Нідерланди завжди душею. Чи варто очікувати ще однієї сенсації від Марокко? Звичайно. Португалія абсолютно прохідна команда. Абсолютно прохідна. Тим більше, знаєш, якби та ж Іспанія вийшла би на Бразилію, їм було б значно легше дві атакуючі команди. Ті б розкривались. Марокко закрилося, і те саме буде з Португалією. Навіть якщо вийде там Кріштіану Роналду в своїх найкращих кондиціях, хоча попередній матч без нього там обійшлися і обійшлись прекрасно, так? Але вони закриють його, просто закриють і будуть чекати на свої шанси. Навіть з іспанцями, хоча от вони закривались, так, але скільки небезпечних контрвипадів було. І це ідентично буде і з Португалією, віддадуть і м'яч, будуть закриватися і чекати на свій шанс. І Португалія абсолютно прохідна, не здивуюсь, якщо Марокко пройде далі. Який ти рахунок прогнозуєш? Ну, я прогнозую, що основний час завершиться в нічию. Дай Боже, результативно хотілося б, 0-0 якось сумно буде. Ну, допустимо, 1-1. 2 по 15 – серія пенальті. Цікаво. Добре, ще один чвертьфінал – це Франція-Англія. Дві найсильніші команди із суперпідбором гравців. Власне, на кого ставиш тут? На французів. По тій простій причині, що в Англії є така проблема. Не перше Євро, не перший чемпіонат світу. З групи начебто виходимо. Навіть там трошки далі можемо побадатись, і далі повні проблеми. Тим більше, якщо подивитись на теперішню Францію, там ще говорять, що цілком можливо Карім повернеться десь на цей чемпіонат. Ну, якщо Франція, відповідно, буде далі крокувати, і Бензема там радиться в Мадриді з лікарями, чи не варто. І навіть не знаю, чи зараз потрібен Карім Бензема, але з іншого боку, це володар золотого м'яча. Ну, знаєш, це логічно було б, щоб він би допоміг, би став би більш сильнішим напад французів. І я думаю, що Франція переможе, ну, тому що як не крути фланги, Мбапе і оце все. Тобто, якщо ще вийде якийсь Магуайр, ну, ми чудово розуміємо. Ну, Англія все-таки за підбором виконавців кльова збірна. І Франції легко не буде, але французи, як на мене, фаворитами. Є більш молодші, більш зіграніші, більш такі, знаєш, накуражні, скажімо так. Чи до снаги ось цим французам зараз захистити титул чемпіонів світу? Абсолютно. Я взагалі прогнозую фінал Франція-Бразилія. Ну, я його прогнозував, напевно, ще з самого початку чемпіонату. От я казав, що, напевно, Франція-Бразилія або ж Іспанія. Ну, але Іспанія сама себе там поховала, це вже інше питання. От я прогнозував, що Бразилія точно має бути у фіналі і, скоріш за все, це буде ще Франція. Який рахунок тоді прогнозуєш там уже? По фіналу? Ну, тут важко, тут ще тільки чвертьфінальні пари у нас, так? І спрогнозувати рахунок, ну, як мінімум буде весело, хотілося б гольової феєрії, так? Але Бразилія, як на мене, сильніша зараз. Я думаю, що Бразилія знову ж таки виграє, і це буде абсолютно заслужено. Всі в шоці від Рішарлісона, так? В клубі взагалі ніякий. А в збірні зараз кращий просто бомбардир. Тобто є такі от футболісти, той же Очоа, так, з клубами не щастило, мексиканець, в збірні він просто бог. Ну і я от все-таки схиляюсь до того, що Бразилія переможе. Хоча хотілося б, ну, чисто для себе, щоб Нідерланди пройшли якомога далі, але не маю в цьому сумнів. Хто із футболістів на цьому чемпіонаті світу тебе от дійсно вражає, ти не очікував від нього?
Ну, напевно, всі грають якось ну, на рівні тих можливостей, які вони демонструвати би мали, я так думаю. І щоб сказати, що хтось аж зафаєрив, так, то ну, напевно, ні. Напевно, поки що, принаймні, як на мене, всі грають на своєму рівні. Там великі дивіденди Гаві роздавали, і той же Ін'єста і Гаві розповідали, що це майбутнє іспанського футболу. Так, це майбутнє іспанського футболу, але вони ще поки що далекі від того, що робили Ін'єста і Гаві в Іспанії свого часу. Тобто навіть от із Марокко, так? Жодної загострюючої передачі глобально там за спини захисників не пройшло. Знаючи, як видавав це і видавав Ін'єста, 100% передач би 5 би таких, ну, залізобетонних би було, і десь би захист Марокко дав би тріщину. Тут такого не було. Так вони молоді, вони ще зелені, все життя, як то кажуть, футбольне попереду, дай Боже, щоб не ламалися. Але щоб сказати, що хтось там виділився, аж виділився на цьому мундіалі, ну я поки що не сказав би так. Неймар на рівні, Мбапе на рівні, тобто, ну, що від них ще чекати? От ти сказав Неймар, Мбапе. От щодо того ж Месі, Роналду, чи підтверджують вони свій клас? Месі так, Роналду ні. От Месі так, по тій простій причині, ну, як і Роналду, власне, це, напевно, останній мундіаль для них, так, вже, і хочеться, а знаючи Кріштіану, він завжди хоче бити рекорди, пам'ятаємо цей епізод, як вони там FIFA писали, що все-таки цей гол забив Роналду, там, зачепив кінчиком волосся, не знаю, от, і там вже меми ходили, що він з іракезом вийде наступний матч, щоб точно м'яч цей торкнутися. Знаючи його амбіції, він хоче, але в нього вже не так все виходить, як раніше. Месі, як на мене, він більше просто кайфує. Він не так ставить рекорди, як просто кайфує від гри у футбол. От Месі, мені здається, зараз такий, ну, більш стабільний. Твої загальні враження від чемпіонату світу у Катарі? От вперше взимку. І стільки скандалів, знову ж таки. Не стандарт, да, незвично. Зазвичай ми звикли, чемпіонати закінчились, місяць підготовки, чемпіонат стартує, ти вже встиг за цей місяць трішки засумувати. А так все змазано, чесно. Закінчились чемпіонати. Два тижні починається мундіаль, грається чемпіонат України, і в тебе каша в голові, знаєш. Ти подивився там якийсь матч з Динамо, Колос, допустим, потім ти дивишся якусь Швейцарію з кимось там, і це, ну, таке от, знаєш, все як вінігрет, оце накидали в тазик, і все на купу, і воно якось трошки змазано. От, як на мене краще, от коли там от Євро, чемпіонат світу, вони влітку. Чемпіонати відігрались, місяць великого футбольного свята. Ти трошки за місяць вже навіть засумував за великим футболом. Він розпочинається, це феєрія. А тут красиво, да, оформлення, все шикарно, стадіони просто чудові. Але не то. От не то, де й все. Хочеться, знаєш, ну такого по-справжньому. Тим більше ти згадай, навіть от, якщо взяти Європу, там, ну, наприклад, я говорю там за Україну. Якщо це великий турнір, там Євро чи чемпіонат світу, неважливо, грає Україна чи ні, там, ну, це для нас важливо, ми б хотіли, але навіть по Києву ідеш і дивишся, там той футбол це Аргентини, той футбол це Португалії, той в Бразилії. Тобто ти підсвідомо розумієш, що йде свято футболу. Зараз ти цього не розумієш, тому що всі вдягнуті, блекаути, паби не працюють. Тобто навіть немає цієї атмосфери посидіти в пабі з друзями, так, за кухлем пива якогось там, і повболівати за ту збірну, за яку ти хочеш. Ну, немає такої можливості навіть. Добре, що є можливість хоча б дивитися цей чемпіонат, працюючи на ньому, так, от, і бачачи все. Тому що багато хто в Україні насправді не має змоги навіть передивитися ці матчі, а дивитися в повторі, ну, таке вже. Дякую тобі, Рома, що завітав сьогодні до нас на програму. Бажаємо тобі гарних коментарів, вдалих матчів. Роман Тимощук, спортивний коментатор, коментатор Чемпіонату світу, був сьогодні гостем нашої програми. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте у Збройні Сили України. Цей тиждень продемонстрував, що наші захисники та спецслужби дістануть ворога, де б він не був. Ховався за рясою у храмі чи у глибокому російському тилу. Тож, нешановні вороги, бійтеся, а краще тікайте чи здавайтеся у полон. А ми продовжуємо підтримувати наших захисників та віримо, що кожен день наближає нашу перемогу. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».